Наша мета – членство в Європейському Союзі, набуття членства в НАТО, добробут українських громадян, здорова і освічена нація. Наше місце в Європейському Союзі. Ми підписали угоду про політичну асоціацію та зону вільної торгівлі з Європейським Союзом. Ми її почали виконувати, її потрібно виконувати далі. Безвізовий режим для громадян України буде наданий. Для цього уряд зробив все, щоби Європейський Союз прийняв остаточне рішення. Немає сумніву, що Україна повинна стати членом Північноатлантичного альянсу. Для цього ми модернізуємо Збройні Сили України. І вони повністю повинні відповідати за всіма критеріями, високим стандартам країн-членів Альянсу. Ми завершуємо реформу Національної поліції і Національної гвардії.